Очільник Пентагону Ллойд Остін закликав партнерів допомогти Україні підготуватися до зими та нових ракетних атак на енергооб'єкти. Про це він, до речі, заявив, відкриваючи 17-ту зустріч у форматі «Рамштайн», повідомивши, що Німеччина та Франція ініціювали створення коаліції для надання Україні систем протиповітряної оборони, щоб захистити об'єкти критичної інфраструктури. Давайте послухаємо. Це момент глобального виклику, але не помиляйтеся. Сполучені Штати цілком спроможні продовжувати нашу рішучу підтримку Україні, навіть якщо ми підтримуємо Ізраїль у скрутну годину. Тож, оскільки Україні випадає чергова зима у війні, я закликаю цю групу надати Україні засоби протиповітряної оборони, щоб захистити її народ.